вітаю глядачів каналу «Любиме село». Глядачі, приїхали тлумач на ринок, Івано-Франківська область. Йдемо, зробимо гарну оглядинку, подивимося, що цікаво нам предлагають. Які ціни на поросятка. Буде цікаво. Зручно сідається, ми заходимо на ринок. Так, глядачі, перший відділ поросяток. Такі кабанчики. Чистесенькі. Яка ціна сьогодні на поросят? 1300. Тисячу 300 гривень. Взагалі ціни смішні, чесно. Багато по-вашому чи мало? Та мало. Дуже мало. Того року було по 2600 зараз. 2600-800. Ви на 1000 не хотів брати? Були. Цього року не можна 1300 брати. Угу. Ціни надзвичайно впали. Так це вже взагалі підрощені кабанчики. Скільки їм вже? Десь 8, напевно. Хто мало продає, пішла в базар. Такі поросята. Йдемо далі. Ось такі є поросятка. Дуже багато поросят сьогодні на ринку. Нагадую, ми місто Тлумач, Івано-Франківська область. Такі поросятка. А ваші по чому? Півтора тисячі. Хоч у середньому поросятку за 1000 гривень зараз брати поросяток. Бачите, як зелень гарно їдять. Як сламачки. Може в інтернет далі, в ютуб буде підбирати? Ось такий поросяток. Це «Любиме село», чи як це називається? Так. Я нахожу не раз. 68. Записуйте, хто цікавиться такими поросятами. 068. 87. 87. 236. Телефонуйте. Є ще великий вибір. Є з чого вибрати. Звідки ви? Городенка. Городенка. Так що локація Городенка, кого цікавить, телефонуйте. Телефонуйте, дитські. Їх ще досить багато є. Так, глядачі, дивіться, також такі підрощені. Яка ціна таких? Пацючків чи льошок? І то, і то. Льошечки півтора, а пацючки 1700. 1700. Дивіться, які великі поросята, друзі. Взагалі, поросята. Дуже великі. Не знаю, вони, напевно, вже мають по 15 кілограм, напевно, що плюс-мінус. Дуже великі поросята. Чесно. Праця велика, а гроші маленькі. За них прошу купляти. Вони вже підрощені, вони вже все вміють їсти. Буряк сирий, гарбуз сирий. Такі ось такі поросята. Так. Раз бай по зубам. Та бери, забирайте всіх. Та не колись п'є. Всі поукладалися. Поукладалися. Та забирайте. Ось такі. А куди? Нема куди. Як діло куди? Маєте фарму, то забирайте. Браво. Ось такі, бачите. Також такі підрощні. Купіть? Не маю де тримати. Я люблю це страшне, але не маю де тримати. От глядачі, таке ще лишила свинка. Одна єдина. Беріть мою. Гарна. Паньку тарі. Сенце. Сьогодні у нас 2 листопада вже, пізня осінь. Вибір поросят на ринку досить великий. І ціни, чесно, смішні. Дуже-дуже смішні ціни. Так, одні. Та ви кажіть телефони свої, говоріть, та й будуть люди дзвонити до вас. Беріть панінку, беріть пакета тих. Ні, не брав його нічого ні одного. Продавців багато, покупців досить мало. Всі свинки фактично. Ну бачите, я вам скажу чесно, по тому, що зараз бачу в поросятах, я зараз зроблю акцент на тих поросятах, які я вже розуміюся, які добре будуть м'ясні поросята. Зараз ми подивимося. Дивимося спочатку всі, потім робимо висновок. Йдемо далі. Це щось з ландраси, так? Ні, це біла і це, і не то є. Петрани. А, та, от видно, що поглиби петранчики. Біда степа, видно, що поглиби петранчики є в крові. Ось такі. Дуть такий вибір.
є з чого вибрати. Що. А ваші по чому кисне? Півтора, тисячу триста. Ну так, фактично всіх. Але люди потрошки купляють. Ось одні з тих, за що говориться, бачите, яка конституція, яка свині. Пасічок отой гарний, той сирне виношено, більше м'ясна порода. А що це з чим спаровани? Ага. Бачите, як верх відділяється верх, конституція от плечей самих. Так погано видно. Можна трошки відкрию так? Але я закрила, буду моя бренинки. Бачите, яка кишеня, видно, що це м'ясна більша порода, бачите? Так, так, вони не мають сала. Ці... Зверху яка шия у них м'язиста, і вони... Ось так видно по них. А ну, жіночка, дивіться. Та Льоха дуже, дуже гарна, ця Льоха. Льоха файнезна. А що це за порода така? Яка? Це м'ясна? Беріть, глядачі, беріть, бабушка просилиться, що купили свинки. Хто хоче? Хто хоче, звертайтеся. Три льошки є. Звідки ви? Слобідки. По 1000 гривень. По 1000 гривень, дивіться. 8 тижнів. Хто захоче, пишіть в коментарях, приїжджайте, забирайте. Десять я файне вийти, де сфотографую все ріка до лайвах. Ріка до лайвах. Ну, це файне вийти. Ріка до лайвах. Ну, давай. Іди. Ти вже за тисячу не варте таке лайвах, ти ти кажеш. Є там і збав. Ти дивіш, що треба уїхати така дивно. Здорово, Сіня. Здорово. Що, на фотку? Односі лише. Пусть, ну. А воно ще й говорити вміє. Я закарчу, ну. Така санка, бачите? Ну. Фотогенічна така. Позує. Ну, бачите, якісь травичку. Хоче зелені. Де ваші мішки? Дивіться, яка файна. Залишилась одна у чоловіка, бачите, всі розібрали. Ну, на зиму, хто має грошу теплу стайню, то можна брати. Я
хороший продавали. Такие чернесенькие. Попелясь, ну. А це що, з чим споровне? Це не споровне, це чистокровне петряне. Так? Так. Такі петряне, бачиш, такі. Такі петранчики. Яка ціна їх? Півтори тисячі. Кого цікавить таке петряне, записують номер телефону. 096-68-24-765. Телефонуйте, є ще великий вибір, бачите, є що вибрати. Можливо, доставка. Якщо більша кількість, то чоловіком, можливо, і доставить додому. Так що телефонуйте. Буточку Івано-Франківської області. І Тернопільської, і Львівської. Що є пацюки і Льохи, так? Є ще і пацюки, і Льошки, так що телефонуйте. Льошечки. Ну, маєте тримати їх. Поросятка, бачите, що лишились дві. А як собі файно сп'ять. Наїлися. Ви їх мили, що вони такі чистесенькі? Ні. Ми стелимо трачиню. Ага, вони собі з трачиню. Вітер. Яка ціна їх? Яка, 1100. Хочу. На льоху. 1100 гривень це. Ось такі також три залишились. Угу. Три залишились, так? Троє. Такий сьогодні тлумацький ринок. Поросят вибір завжди великий тут. Звертайте увагу, і хто шукає поросят, то відвідуйте даний ринок. Місто Тлумач. І такі. Так, глядачі, останній відділ поросят. Всіх, що було, показав. Акцент на чому зробити, навіть чесно і не знаю. Всі вони фактично однакові. Ось так. Йдемо подивимося, що дане ще є на ринку. Добрий день вам! Такі курочки є осінні. Осінні курочки, несучки. Бачите, молода курка. По 140, так? 140. По 140 гривень. Чеський домінант. Чеський домінант. Кого цікавить, номер телефону надам. Люди, є гарні курки. Бачите, є ще купівники, є курочки, що можна щось під м'яско вибрати собі. 6 раз. Є ще такі чеські номінали. Гарна, гарна курочка. Кролики. І так слай? Є голуби. Греми. А це чий? А що греми коштують? Пара, так? 200 пара греми. А це що, бакін чи що це? Так, є такі голуби. Дай Боже. Є такі голуби. Пов'яки. Бакінці. Я. Морічка. Такі ще кролики. У чому такі? 500 гривень, 600. 500 гривень, такі самочки, так? Так. Ось такі самочки. Такі осінні кролі. А такі молодь, по чому? По 100. По 100 гривень такі.
кілька продали, ви ще не продали. А ці пчом? По 130 такі кавалерки. Це гарна шиншила. А шиншила по чому? 600-500. 600 гривень, дійсно гарні. Гарні такі представники породи. Ось так. Надзвичайно прохолодно. Морічка також замерзла. Я трошечки вам показали. Більше нічого немає. Самі розумієте, вже осінь. Скільки ж тварин так багато люди не виставляють. Але і проблема в тому, що немає людей, немає покупців. Люди ще виносять дещо. Що залишили з літа, щось вивели. Ось так. Так що всім дякуємо. Не забудьте підписатися. Обов'язково коментуйте. Піднімаємо актив. Всім здоров'я, добра, будьте здорові!